Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Обговоримо про просвітницько-культурний рух в Україні, а саме Всеукраїнському об'єднанню товариства «Просвіта» виповнюється 150 років. Гостем нашого ефіру є народний депутат України попередніх скликань і голова цього товариства «Просвіта» Павло Мовчан. Пане Павле, радий вітати вас у нашому ефірі. Вітаю ваше товариство із таким солідним ювілеєм. Дякую. Ну, це буде 8-го. Бо якраз на день... Але напередодні є можливість поспілкуватися. Безперечно. Адже саме товариство було створено в далекому 1868 році. Так. В день латинського свята церковного мається непорочного зачаття. І от саме головна ідея його створення була? Рятувати українців від асиміляції. Так сталося, що це було в Галичині. Галичина була під подвійним пресом. З одного боку, яка розділена була одна частина Підляшшя, і Холмщина була в російській складі Російської імперії, а решта Галичини була, як і Буковина, була під Австро-Угорщиною. У зв'язку з тим, що була прийнята Конституція і були певні послаблення, то цим скористалися галичани і створили таку Галицьку Народну Раду. Галицька Народна Рада, вона була під впливом абсолютним і контролем, можна сказати, москвофілів. Вони були самі москвофіли. І ідеологом таких москвофілів був один із найпопулярніших на ту пору високоосвічених людей, такий як Яків Головацький. Входив до трійки Русалки Дністрової Маркіян Шашкевич, Вагилевич і Головацький. Головацький з цієї трійці був. І це дуже був серйозний такий вплив не тільки постаті, а й цієї ради, бо вона практично здійснювала те все, що сьогодні п'ята колона в Україні робить. Русифікація. Вони говорили про те, що ми один нарід, що ми одне ціле, а вони були русини. Тобто п'ята колона, по суті, існувала постійно? П'ята колона була дуже давно, дуже давно. Якщо ми думаємо, що це... Це не нове абсолютно явище в умовах, яке могло з'явитися в умовах війни. Термін, який вживають вже просвітяни, які заснували товариство «Просвіта», «Русський мір» уже 150 років побутував. І там йшлося, от, наприклад, у деклараціях Головацького, що ми єдиний нарід. І не треба ділити ні на південне, ні на західне, ні на північне. Ми одне плем'я, ми один нарід. І ми є всі одна складова руського міра. Чому? Це було протистояння католицизму, зрозуміла річ, що визріло все на релігійному ґрунті. І тому, коли Руська Рада почала видавати свої зборники, вона писала якимось язичієм. Це такий покруч був полонізмів, росіянізмів, церковнослов'янщини, місцевого діалекту. І таке вони видавали. Дуже дивні були назви їхніх, наприклад, праць для посадження дерев'єв різного сорту на наших землях. Оце такі вони, якби рекомендаційні в аграрній сфері, але вони не давали нічого того, що необхідно було протидіяти асиміляції, колосальній полонізації, бо Австро-Угорщина дала передовсім автономні права полякам, які потрактовували при зустрічі з цісарем Францем Йосипом I, потрактовували галичан і русинів, бо це був затверджений етнонім, який потім у нас перебрали. От, і русини, мовляв, це складова поляків, це поляки, мало поляки. І тому відкривають перший університет у Львові і багато інших справ, які були за сприяння Австро-Угорщини надані полякам. І коли виникла протестна хвиля від просвіти, починаючи властиво, а хто був серед засновників? Найвидатніша постать, яка себе уславила не тільки в музиці, в літературі, це Анатоль Вахнянин, який ходив
демонстративно не тільки розмовляв українською мовою у Львові і в Підляші, і їздив у Холм, і по всіх посілостях українських на території не тільки Галичини, але й в Австро-Угорщині, і демонстрував, і ілюстрував, що він українець. Ну от просвіта спочатку виникла на Галичині, а вона потім вона почала поширюватися по всій території. 1968 році, 8 грудня, заснувалося, 64 делегати було. Серед них студенти, переважна більшість, і священики. Один із них, Заячковський, сказав про те, що або ми будемо приречені на виродження і космополітизм, або ми збережемо себе, зупинимо цю хвилю. І, власне, це була головна мета. І вона, можна сказати... От на початках справилися з цією метою? Вдалося зупинити такі... Безперечно. Ну, то, що вони поставили за мету? Це навернення до своєї народної живої мови. Тобто до мови української. А в зв'язку з тим, що цей рух починався на Великій Україні, не на Галичині, від товариства Кирило Мефодіївського, яке, як ми знаємо, було розгромлене, Костомарова, як головного ініціатора, заслали подалі десь на Воронівщину, Тараса Шевченка в Солдатщину віддали, Куліша теж відправили за межі України, і фактично всі братчики розсипалися. Але програма і ідеологія сформована була, це по суті була програма просвіти. І тому ми беремо, відзначаємо не тільки 150-ти, а й 170-річчя заснування. Бо фактично ідеологія була сформована в Києві, яка пересілася туди. Угу. Так само треба зауважити, що дуже величезну роботу і справив на галичан, і зробив, і підготував Кобзар Шевченка, в який в той чи інший спосіб перевозився, друкувався вже в самому Львові і поширювався. І за короткий час, буквально, вся Галичина покрилася, як і Буковина, покрилася такою мережею хат і читалень. Створили курси для неписьменних, бо дуже великий був відсоток неписьменних людей. А що ж, їх полонізувати польською мовою? Заходилися до творення різних видавничих спілок. Видавництво не тільки книг і заснування хати читалень, народних домів, але найважливіша була складова ще економічна. Було таке гасло «свій по свого по своє», «свій до свого по своє». І це не тільки йдеться про позичку, це свій до свого минулого, до свого сучасного. Ну, от ви вже згадали про мову, що тоді головна була ідея повернення до власної української мови. Ця ідея і досі є в пріоритетах просвіти? Ну, а хіба в нас мовне питання розв'язане? Досі хіба у нас питання постколоніальності українців вирішене? Якщо на Галичині завдяки короткому їхньому існуванні, все-таки після того, як Росія в 1914 році знищила, коли вона підкорила Галичину, перше, що вона робила, вона нищила носіїв мови і, зокрема, просвіти. Тому в нас величезні розстрільні списки. А хто на той період був носіями мови? Носіями були це українська інтелігенція і нація, галичани, прості люди. Але їх можна селянами було легко... Також селян можна вважати носіями мови? Ну, вони головні носії. Вони головні носії традиції, історії, пам'яті, історії, культури, всього. І тому вони, наприклад, Щоголєв вважав, це один із теоретиків руського міра, тодішнього, що є дві форми сепаратизму. Один політичний, який називається мазепинством і виговщина. Тобто це присвячене ці два терміни двом гетьманам, які хотіли українців звільнити від Московщини. І друге – етнографічний. Тут вони згадували Костомарова і Куліша. Адже, якщо так ми думаємо, що просвіта так легко зорганізувалася, і не було протидії, і були якісь виключно
тепличні умови для її існування, нічого подібного. На Галичині була колосальна протидія. Не тільки панівної верхівки, поляків, але всередині, я вже сказав, наприклад, як Головацький. І тому мене дивувало одне, яка колосальна кількість, мережа хатин-читалень і хат, народних домів, який почався зі Львова. І на цей народний дім у Львові, де, власне, і заснувалась просвіта своїми підрозділами, з позичковими касами, ощадними касами, різними товариствами. Тобто не тільки вчили читати, не тільки ні, мови навчали. Ні, рільництва, всього іншого, так. Для того, щоб не визискували українця. Наприклад, одночасно в просвіті заснувалося товариство «Затверезість», тому що шинки були в кожному селі. Споювали, і ми знаємо з творів Івана Франка, які це сумні часи були. Наприклад, його оповідання про кожух, який закладається у шинку. Така дуже трагічна історія того селянина, який заклав. Випив, заклав і не може викупити, і не може обміняти. Але я не про те. Я про те, що вона, як тільки зменшився тиск в самій, на великій Україні, московщини і російської імперської машини, адже кожен крок, який здійснювала українська сила просвітянська, контролювався, писалися доповіді. Наприклад, засновується в Чернігові товариство «Просвіта», голова товариства Михайло Коцюбинський. Якщо ми думаємо, що просвіта – це просто ну, такий випадковий набір, то я хочу сказати, вся українська еліта очолювала просвіту. Як Коцюбинський в Чернігові, як Лисенко в Києві, як Леся Українка, зрештою, Борис Грінченко в Києві, ну, і Микола Аркас у Миколаєві. Та ціла низка видатних людей, які розуміли і значення, і роль, і необхідність формування, і брати участь. Який період можна вважати таким найбільш прогресивним для просвіти, що їм вдалося от на, ну, скажімо так, ну, найбільшу кількість прогресивних ідей втілити це у життя? Одна... Адже за радянських часів просвіта заборонена була? Якщо прийшли, як тільки прийшли більшовики сюди, перше, що вони робили, вони нищили просвітян, і в нас, я ж кажу, розстрільні списки, і священиків. Тому що переважна більшість священиків було все-таки носіями українського слова. Вони спілкувалися з вірянами якою? Не церковно-слов'янською мовою. І тому мене подивував дуже один факт. Коли британське біблійне товариство звернулося до російського уряду з тим, щоб видати святе письмо мовами народів Російської імперії, там вийшли всі біблії, окрім української. Там було уйгурська, калмицька мова, ну, я не кажу про киргизьку, там всі інші, але української там не було, тому що українську мову, як по сьогодні, наші внутрішні опоненти вважають, ми єдине ціле. Ну, як каже Путін сьогодні, ми один народ. І так, продовж всього існування просвіти, були опоненти, які весь час казали, ми єдиний народ, вони розчленяють нас, тому просвіту не вітали. Просвіту забороняли. І 10 років існування просвіти від 1905 по 1914 рік, бо у 1914 році перші були заборони. Тотальні нищення, випалювання книг, читалень, руйнування всього того, що було українським, питомо національним. Потім, коли вже після революції знову відродилась просвіта, то я хочу вам нагадати одну дуже важливу історію. 4 березня 1917 року, адже ми відзначаємо сторіччя Української революції, саме відбулося в три дні, відбувся з'їзд 20-23 вересня Всеукраїнської з'їзд просвіт, де генеральним секретарем був цієї просвіти, він же був генеральний секретар і міністр освіти Іван Стишенко. І він каже про те, що на з'їзд приїхало 128 делегатів, включно від Кубані. Аж і на Кубані розкущилося. Товариство української мови, яке відродилося потім як у формах радянської вже системи,
у 90-му, 89-му році, наступному році ми будемо... Тобто це, по суті, перед незалежністю України? Перед незалежністю, так. Так що 917 рік проіснувала просвіта недовгі роки. Тобто виходить, що в 1914-му була тотальна заборона просвіти і... В 17-му відроджена, угу. А вже в 21-му теж тотальне нищення по всій Україні. І нищення фізичне, за радянських часів. Не просто нищення, там книги палили, часописи забороняли, а нищили фізично. Нищили фізично тих людей. І ми маємо, от, наприклад, Валентина Стрілько, відомий чоловік, відома людина, яка склала список по одній Бориспільщині, десь 250 чоловік, по одній Бориспільщині, по селах. Виловлювали вчителів, носіїв українського слова. Це колосальна, тотальна була зачистка для того, щоб не було, нет і не буде, як писав Валуєв у своєму указі, або як зреагував цар. Не було, нет і не буде. Тобто не може бути окремішно української мови. Вони розуміли, що українська мова – це вже є знак ідентичності. І важко воювати. Якщо ти не знищуєш носія, якщо ти не нищиш її ідеологію, то ти фактично сприяєш тому, що южно-руське плем'я, це їхній термін, відривається вслідстві сепаратистських дійствій, так вони завжди писали, сепаратистських дійствій, просвітян. Пане Павло, а можна провести такі паралелі, що там, де немає української мови, там, по суті, триває війна на сході країни? Там ще не існували ці просвітницькі товариства? Справа така, що ми забуваємо, що нищили ж не тільки фізично, розстрілювали, засилали по Сибірах, але й три голодомори. І серед них найстрашніший голодомор, який торкнувся носіїв саме української мови селянства. Так. Адже на нього опиралося. В мегаполісах все розчинялося, в російські структури, російські влади. Селянство чинило найбільший тоді супротив радянській владі. Безперечно. Вони перші чинили це фізично, протиставичці, ідучи, як, наприклад, на Київщині з Зеленим, які вночі воювали. Вони вдень працювали на полі, а вночі ходили воювали. Ну, це відомо, так само, як і Холодноярівська республіка, за таким ж принципом партизанщини воювали. Але це був безперспективний шлях, і тому вони зрозуміли, що цей опір селянства буде дуже довго. І тому вони, власне, і запровадили цей голодомор для того, щоб покінчити з носіями мови. Мова тепер найважливіше. В тих трьох гаслах президента мова, церква, є найважливіше. І армія. Армія, йому треба було писати «держава». Бо там, де держава, там армія. Не маючи армію, ми втратили і церкву, і мову. Тому третя складова дуже визначальна. Армія, тобто держава, мусить бути ідентифікована. Тобто, пане Павло, а якою залишається місія вже сучасної, новітньої просвіти? Ну, такою ж незмінною, як і тоді. Тобто питання мови? Русифікація тотальна. Інформаційних джерел все більше і більше російських. Періодики російської просто затопило Україну. Якщо ми зайдемо в будь-який кіоск, ви побачите співвідношення. 95% російської книг, брошур, всього іншого, і 3% українського. Ну, це достеменна статистика. Про який ми говоримо, про яку перспективу української держави? Українська держава можлива тільки за варіанту так, як зробили євреї. Вони прийняли мову іврит, можна сказати, імперативним способом. Бен-Гуріон нав'язав її, бо кожна група, яка потім склала цей етнос на своїй землі, святий Богом даний їй колись, вони приїхали своїми мовами, і французькою, і німецькою, але найпопулярніша була мова ідишландії, тобто розселення євреїв на території України, Білорусі, Румунії і частково Угорщини. Вони розмовляли мовою ідиш. Бен-Гуріон сказав, мова наших пращурів, мова наших святих текстів.
і вони прийняли. Ну а зараз, власне, стоїть завдання ухвалити закон про те, що українська мова має бути державною і лише єдина рідна українська мова. Ну безперечно, ну якщо от ми приймемо закон, ви що, він відразу автоматично всіх переводить у режим український? Ні. Він же треба роботу робити, велику. Ну, от, наприклад, найважливіший наш, я б сказав, духовний капітал – це Кобзар Шевченка. Ви пройдете по виставках книжкових, от буде скоро в Українському домі у грудні місяці, ви не знайдете Кобзаря. А ми видали більше мільйону. І ми не просто торгуємо, ми поширюємо за так, в різних форматах. В різних абсолютно форматах для того, щоб і дешевий, і дорогий, хтось купить собі як сувенір, хтось для читання. Угу. Це я тільки починаю з маленького факту. Або ми видаємо те, що потрібно робити держава. Бібліотека «Воїна». Це вся наша публіцистика, яка стосується часів передреволюційних і революційних Донцова, Петлюри, Симона Петлюри, Штепа, всіх інших наших провідників духовних. Хто видає «Просвіта»? Дешеву бібліотечку. Чому це не робить Міністерство оборони? Ми возимо напередок, постійно. Хто готує телевізійні фільми? Дякую вам, що ви фільми режисера, Ломачука, який жертовно працює. От уже 8-му серію, ми вам її будемо презентувати. Я сподіваюся, що разом з вами. Сподіваємося, що найближчим часом побачимо фільм, вже чергову серію на нашому каналі про великих українців Святослава Великого до Небесної Сотні. До Небесної Сотні, так називається. Оце наші, я не все далеко не переказав, диски для дітей, комп'ютерні, пісні, словники, словникова база найважливіша. Ну і саме головне, що Товариство «Просвіта» – це більше, ніж громадська організація, а це спосіб життя і мислення кожного свідомого українця. Це правда. Так що за цим майбутнє. Це правда. І тому держава мусить усвідомити, як, наприклад, поляки, які, заснувавши товариство «Полонія», колосально дають фінансову підтримку бюджетну. Угу. А ми, як церковні миші, люди раніше були трошки заможніші, і нам вистачало на різні проекти, і на видання, і видавничі, і освітні, бо це ж робота серед людей, це ж не робота де тільки в Києві. Вона розкущилася по всій Україні і відродилася у 89-му році, як Товариство української мови «Просвіта» імені Шевченка. Чому сталося там, що «Просвіта» була віднесена ж на другу позицію? Тому що це як Компартія України, враховуючи російський досвід попередній, імперський, не дозволяло «Просвіти», а Товариство української мови. Тоді ж заснували Товариство російської мови, вірменської мови, азербайджанської мови в Україні. Ну, такий собі інтернаціонал. Uh-huh. І тільки за домаганнями Романа Іваничука, відомого українського письменника, з'їзд проголосував Товариство української мови «Просвіта». І в такий спосіб ми почали повертати ще за радянщини своє місце у тому славетному ювілейному рубежі, який ми відзначаємо сьогодні. Ви повертаєте своє місце, да? А от, власне, про фінансування ми вже згадали. А як жебраки, просто жебраки. Держава зовсім не підтримує «Просвіту»? Майже. Незважаючи на те, що ви ведете таку заходи, глобальну просвітницьку діяльність серед українського суспільства, українському суспільстві. Ну, я хочу запитати, якщо один із відомих олігархів підтримує фінансово театр в Москві, Ленком, і про це сказав Марк Захаров, головний режисер, і назвав прізвище того головного, одного із головних олігархів, підтримує російський театр, не український. Ну що я питати далі? Що далі говорити? Що у нас буде Новинський підтримувати? Чи Ахметов? Я жодного разу не почув від нього жодного українського слова. Колєсніков нас буде підтримувати. Він фільтрує дітей, всіх талановитих, і потім виставляє їх на продажу в Європу. Відфільтровують все інтелектуально здібне і необхідне, вони потім підуть працювати студентами, будуть платити, і потім легко ними оперувати. Легко. Це та ж сама русско-мірівська операція, яка триває в Україні. По всіх напрямках. Тому
у нас великі проблеми, але й великі надії, що мовне питання буде нарешті розв'язане на законодавчому рівні. Будемо сподіватися, а поки що вітаємо вас з вашим ювілеєм. Я нагадаю, що гостем нашого ефіру був Павло Мовчан, народний депутат України попередніх скликань, голова Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите, за те мізерне фінансування. Сподіваємося, що більшість олігархів почує наш сьогоднішній ефір, повернеться все ж таки з допомогою, власне, до вас. Певне фінансування буде для того, щоб ті проекти, які ви робите, втілювалися як можна частіше у повному об'ємі у життя. Ну і чекаємо на ефір з презентації чергової серії документального фільму «Святослава Великого до Небесної Сотні». Дякую за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському медалі, не перемикайтеся.